Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Сергій Грунов. Вітаємо вас. Рік змін та історичних подій 2019 добігає кінця. Яким він був? Що змінилося? Та чого чекати надалі? Про це сьогодні в нашому підсумковому випуску. Відповідальний рік для всієї країни. В 2019-му українці обирали президента та депутатів у Верховну Раду. Спецвипуски та прямі включення з виборчих дільниць усього регіону. Разом із глядачами тримав руку на пульсі телеканал «Донбас». Ми бачили, як заради одного голосу лізли через паркан та як на дільниці йшли з поламаними ногами. Максим Чумак докладніше. Два тури президентських перегонів і позачергові вибори до парламенту. В ефірі 10 спецвипусків новин. Сергій Ігрунов весь цей час у студії, а у глядачів на екрані, бо ведучий. Інформація часто з коліс, тому завжди треба бути готовим, аби розповісти про те, що відбулося лічені хвилини тому. Тож драйву удосталь. Событие происходящее, оно начинается утром, заканчивается вечером, и в течение этого всего времени мы его показываем, его динамику. К этому нужно быть готовым, к тому, что события меняются не так, как були запланіровані ізначально. Моя колега Валерія Семічихіна працювала на усіх турах виборів. Вона каже, тепер є що згадати. Бачила, як члени дільниці лізли через паркан, аби дістатися дому виборця. А самій одного разу навіть довелося змінювати обрання у кабінці для голосування, щоб вийти у прямий ефір. В мене була перерва між включеннями півгодини. Мені потрібно було перевдягнутися, бо я була у футболці. Ось тут, де діти зараз займаються, стояли кабінки для голосування, і одразу поруч із дверима я перевдягалася. Для мене цьогорічні вибори також особливі. До ручки, з якою я зазвичай йшов на дільницю, додалися мікрофон і блокнот. Бо як свідомий українець я голосував, а як кореспондент висвітлював сам процес. Від початку відкриття дільниць і до пізньої ночі. За перебігом голосування кореспонденти телеканалу «Донбас» спостерігали у Краматорську та Костянтинівці, Покровську та Дружківці, Сєвєродонецьку та Маріуполі. Скільки людей прийшло, чи були порушення? Що робити, коли в списках знайшли помилку? Відповіді на ці питання ми вчасно давали у випусках новин. На скількох дільницях побували, вже навіть не пригадаю, бо приходилось їздити з міста у місто, з село у село. Та крім того, що подавати найактуальнішу інформацію, ми шукали історію людей. Дівчина, яка вперше прийшла на дільницю, щоб проголосувати з поламаною ногою, або селяни, які замість того, щоб зробити власний вибір, вирішили порати на полі худобу. Зробити сюжет швидко та якісно – царе на режисерів монтажу. Адже відео отримали зі всього регіону. Часто случались ситуации, когда необходимо было буквально за 5 минут домонтировать все, потому что вот-вот и начинался выпуск новостей. Этот материал нужно было очень быстро переработать и создать из него красивый, объективный, яркий сюжет. Щодо виборів, країна обрала нового президента та новий парламент. Однак доля нашої держави, як і раніше, залежить від кожного з нас. Максим Чумак, Віктор Зубенко, Кирило Піхно, телеканал «Донбас». Більшість українців перед святковою ніччю підбивають підсумки. Тож, із чим вступаємо в рік 20-й? Ми зібрали найцікавіші та найзначніші події цього року. Нові дороги, лікарні, садочки, найбільший в Україні соціальний офіс, а ще два масштабних форуми та фестиваль сучасного мистецтва, про який дізнався весь світ. Про головні зміни, які відбулися на Донеччині та Луганщині цьогоріч, у сюжеті Марії Сергієвої. Дорога життя. Траса Маріуполь-Запоріжжя – одна з головних артерій, яка з'єднує Донеччину з іншою частиною України. На ремонт шляху водії чекали понад 3 роки. Та цьогоріч 130 кілометрів полотна відремонтували всього за 2,5 місяці. Якість робіт оцінив і президент України. Якщо всі дороги ми будемо там будувати в країні, ми встигнемо за 4 роки, за 4,5 роки побудувати найважливіші траси нашої країни, з'єднаємо, об'єднаємо країну. Об'єднаємо не тільки всіх людей, те, що ми говоримо, об'єднаємо і інфраструктуру.
А це траса між Краматорськом і Дружківкою. Її цьогоріч лагодили за незвичною технологією. Замість того, аби латати вибоїни, покриття залили бітумною сумішю. Проте водії кажуть, ремонту, мов, не було. Регулярно їздимо цією дорогою. Ну, чесно сказати, що та різниця я не бачу. Я навіть не знав, що я тут монтую. Ями та вибоїни. Так виглядала дорога в Цукуриному ще півроку тому. Тисячі машин за день. Через центральну дорогу селища проходить шлях до Маріуполя та Волновахи. Водії на стан автопокриття скаржилися давно. Влітку комунальники повністю замінили майже кілометр асфальту. Намного краще стало для водителів. Ям нету. Я не знаю, на автобуси їздять швидше. Аварійний шлях на вулиці Шмітта розпочали ремонтувати цьогоріч і в Покровську. Автовласники називають цю ділянку найгіршою в місті. Підрядники будують тут нову дорогу з літа. Восени з облбюджету додатково на це виділили 20 мільйонів гривень. Ще один пріоритет – транспорт. У 2019-му вирішилися чи не найбільша проблема Маріуполя, кажуть жителі. На маршрути вийшли понад 60 новеньких автобусів із кондиціонерами та відеоспостереженням. А в Покровську запустили спеціальний додаток, щоб відстежувати громадський транспорт онлайн. На Луганщині в центрі уваги соціальна сфера. Після 5 років очікування в Сєвєродонецьку відкрили новий дитсадок. На капремонт виділили 15 мільйонів гривень. Єдине в області – Лисичанську – відремонтували нове дитяче хірургічне відділення. Лагодили 2 роки. Нині в будівлі 8 палат на 20 пацієнтів. Оборудование довольно таки дорогое, оно немецкое, оно абсолютно новое, скомплектованное. У Дружківці також осучаснили лікарню. Витратили 30 мільйонів гривень. Серед головних придбань – новітнє обладнання для діагностики та лікування ока. Практично весь спектр малоінвазивних операцій, що можуть проводитися на оці, що повертають людям зір, всі ми можемо робити для цього обладнання. Інвестори та представники з понад 45 країн світу, 17 міжнародних організацій. Восени в Маріуполі відбулися 2 масштабні форуми – інвестиційний та єдності. Українців з закордонних гостей на захід запрошували президент і прем'єр. Також Володимир Зеленський разом із міським головою Маріуполя відкрив найбільший в країні мультицентр. Тут можна буде отримати понад 400 видів послуг. Це послуга центру надання адміністративних послуг, 288 послуг. Це послуги реєстрації місця проживання, земельне питання, реєстрація нерухомого майна та багато-багато інших. Звертається за департаменту соціального захисту населення. Це отримання пільг, субсидій, компенсацій тощо. Нині тут уже видають внутрішні та закордонні паспорти, а наступного року має запрацювати пенсійний фонд і палац одружень. Люди змінам раді. Всі відносяться достатньо приветливо. Я, чесно сказати, впечатлен. Необычно бачити такі новації в нашому місті. Гогольфест уже вдруге на Донбасі. Цьогоріч фестиваль знову приймали маріупольці. Гранд-опера «Неро» сколихнула не тільки регіон, а й увесь світ. На імпровізованій сцені виступало більше 200 людей. Разом із ними – балет кранів. Никогда в мире на действующем заводе столь масштабного такого проекта не было. 3 дні музики та драйву. Найбільший фестиваль Східного узбережжя. Маріуполь-Сіті приймав українців і закордонних гостей. Топові артисти, море музики та емоцій. Маріупольці мріють, що згодом місто у моря стане новою культурною столицею. Абстрактні картини на філософські та екотеми. Цього року в Краматорську з'явився стрит-арт. Персей, відродження, чавуни лотос. Вулиці Марата містяни дали нову неофіційну назву, бо тут цьогоріч з'явилося 6-9 нових арт-об'єктів. Їх створювали митці з Європи та Сполучених Штатів. А парк ювілейний сколихнула культурна незалежність. Український художник Дмитро Фатим розмалював контейнери репродукціями відомих художників Матіса, Пікаса та Давінчі. Аналогів в цій інсталяції на Донбасі немає. Нові алеї, клумби, рослини, лавочки та фонтан. Наприкінці 2019-го в Покровську завершили реконструкцію парку «Ювілейний». Роботи тривали майже 2 роки. За цей час тут встигли озеленити територію та оновити зону відпочинку для дорослих і дітей. Є куди вийти з дитином, погуляти. І ще фонтан подобається нам. Тисячі тюльпанів і нарцисів. Маріупольська веселка цього року заквітла знову.
Тут змінилося все – від бруківки до атракціонів. Місцевим подобається. Учитывая, что я в этом парке выросла, сейчас, конечно, это обновление просто радость для глаз и для души, и для детей, и для взрослых. Промислові міста стають туристичними магнітами, кажуть жителі. Та попри те, що Донбас розбудовується, українці чи не найбільше прагнуть миру. Марія Сергієва, телеканал «Донбас». До Нового року трохи більше доби. Та яке ж свято без ялинки? В обласних центрах і віддалених куточках Донеччини та Луганщини вже засяяли головні зелені красуні. Майже в кожному місті цьогоріч оновили прикраси та святкові ілюмінації. Тож, де ялинка найбільша та найдорожча? І чим дивуватимуть жителів Донбасу на ці новорічні свята, дізнавався Олексій Куделя. Ялинка не нова, проте прикраси сучасні. На центральній площі Слов'янська зелена красуня з яскравою ілюмінацією. Цьогоріч на ялинці кульок і ліхтариків немає. Замість них гірлянди золотистого та срібного кольорів. Пані Наталя пригадує, раніше головне новорічне дерево міста оздоблювали саморобними прикрасами. У школі я училась, і нас заставляли робити ігрушки із бумаги. І сюди вішали, найкраще вибирали. Так що я це помню. Теж і стеклянні були, і підділки. Для того времени, для Союза, нормально. Сейчас, конечно, богатая елка. Подобается и молоді. Это лучше, намного. Это лучше, да. Потому что она более яркая и более красивая. Поменялась, наконец. Да. Оновити гірлянди міські депутати погодилися чи на останньої миті. Однак закупити та встановити святкову ілюмінацію таки встигли. Ёлка наша 15 метрів, дійсно вона красива. Ну, в зв'язку з тим, що гірлянди і убранство її вже прослужило місту 10 років, в цьому році було прийнято рішення обновити ілюмінацію. І на ілюмінацію ёлки було виділено 500 тисяч гривень. У Сєвєродонецьку запалили ялинку на День Святого Миколая. Дерево справжнє стоїть поблизу будинку культури. Тут же запрацювало і новорічне казкове містечко зі світловим фонтаном та інсталяціями. Ще одну 15-метрову штучну ялинку встановили на площі навпроти міської ради. Чиновники її вартість не розголошують. У Краматорську на відкритті головної ялинки відбувся перший новорічний парад. До того ж, на центральній площі міста встановили кілька святкових інсталяцій – казкова карета, арки та ялинковий ліс зі штучних дерев. Жителям подобається. Впечатлення дуже хороші. З кожним роком все робиться краще і краще. Це просто потрясающе. Красивий город наш став, процвітаючий. Дуже красиво. Мені не ждали такого навіть. На прикраси витратили майже 2 мільйони гривень з міського бюджету. Але ідея була того варта, каже очільник міста. Якщо вона була просто площадью європейського образця, то на Новий рік ми вирішили зробити з неї великий сказочний ліс, щоб сюди з удовольствием приходили люди. І в цьому лісу збувалися найбільш заветні мечти і желання. У Покровську після суперечок з активістами таки купили нову штучну ялинку. Обійшлася вона місту в 500 000 гривень. Ще стільки ж витратили на сучасну ілюмінацію до неї. Дизайн головного новорічного дерева доопрацьовували ще понад тиждень після відкриття. Неможливо залишитися байдужим до новорічного Маріуполя. Тут засяяло майже все – в яскравих вогниках центральна площа, вулиці та навіть громадський транспорт. Цього року в місті дві головні ялинки – одна біля драматичного театру, інша – в парку «Веселка». Ялинка на лівобережжі ексклюзивна. Над її дизайном працювали з березня. Голова районної адміністрації радіє, бо нарешті святкове дерево повернулося на своє місце. Здесь был капитальный ремонт, и поэтому мы 3 года вот этих ставили елку на площади Победы. И вот такая даже зима без снега, она все равно располагает к тому, чтобы люди общались именно в парке, в красивом парке. Маріуполець Глі прийшов разом з дітьми подивитися на ялинку в театральному сквері. По сравнению с остальными годами очень красиво, очень, как никогда. Город красиво преобразился. Вспомните, 10 лет назад город так украшали. Нет. 15 лет назад тоже нет. З'єднує дві головні ялинки новорічний експрес. Курсує автобус по обіді щогодини. Проїзд безкоштовний. Міський голова каже, створили таку казку, бо хочуть дарувати жителям радість. Адже саме завдяки людям місто розвивається. Я хочу, щоб город Маріуполь вдохновляв кожну маріупольську сім'ю. Щоб ми були щасливі в кругу цієї великої і дуже дружної маріупольської сім'ї. Я хочу, щоб наші діти зв'язували своє майбутнє з нашим прекрасним містом Маріуполь.
У місті на новорічну програму витратили понад 6 мільйонів гривень. Та жителі стверджують, незалежно від того, скільки коштує та чим прикрашені ялинки, у всіх куточках Донбасу українці загадають бажання та вірять, що вони неодмінно здійсняться. Олексій Куделя, телеканал «Донбас». Все тягне до нори. В свої права незабаром вступить щур, бо він символ 2020-го. Ця тварина очолює 12-річний цикл за східним календарем. Як пацюку вдалося випередити і бика, і тигра, і кролика, що роблять жителі регіону, аби задобрити тварину господаря, та які вони люди, які народилися в цей рік? Максим Кондратенко розкаже. Ну, боїться, трясеться. Місячний щур Дамбо. Його рік наступний. Звісно, не любить ручки, обов'язково не потрібно спілкування. Провина всьому лисий хвіст, вважають продавці. Через це пацюків багато хто не сприймає за домашнього друга. А тваринка біла та пухнаста, із симпатичними носиком і вушками. Та й характер ненормальний, кажуть у зоомагазині. Перше, що з всіх гризунів вони найумніші. Они и человека понимают, они встречают, рассказывают люди, и с работы встречают. И они ближе, наверное, к людям. Если хомяк, он сам по себе, он спит в клетке, то эти и встречают, и ждут, и отзываются на свое имя. Продавчиня каже, заводити щурів люди масово забажали лише в останні тижні, в надії задобрити майбутній рік. Сели. Мурка – ще один спеціаліст із пацюків. Іди сюди, іди, мій хороший. Іди. Та не боїся. Іди, мій хороший. Вона хороша, у нас дівчинка послушна, да? Їй невідомо про рік щура. Ганяє подвір'ям мишей без перестанку. О, много, да? Много переловила. Вона насчет этого молодець. В селі пацюк або ж миша рідко можуть розраховувати на дружні стосунки. Тут люди стикаються з іншими рисами характеру тварини, яка скоро керуватиме роком. Шкодничають вони. От як чують, що холода починається, от і прячуться, бігуть, і в кухню бігуть, і в сараях вон повно їх там. І... Так що там, де от пшениця, де корм. Там вони. Розумні, кмітливі та трудоголіки. І все тягнуть до своєї нори. Це про людей, що народилися в рік щура. Тетяна серед таких і риси характеру перейняла. Все стараюся робити для сім'ї, для дому. Хоч вона і зворотлива, але вона для себе все робить. І ті, хто родилися, будуть благополучний год. Яким буде 2020-й, люди, що з'явилися на світ у рік пацюка, радять просто не перейматися. Нічого особливого такого я не жду. Просто знаю, що і так все буде добре. Тим, хто бажає задобрити щура, на прилавках навала сувенірів. Та люди проходять повз, торгівля не йде. Дуже слабо. Поки ще не почався Новий рік. Пацюк – перша тварина в списку східних знаків. Є історія, нібито він здобув це місце не зовсім чесно. Заліз на спину бика і потіснив усіх інших у черзі. А заступає в свої права білий металевий щур лише 25 січня в китайський Новий рік. Тож дочекайтеся. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». Час нових можливостей для одних і випробувань для інших. У рік щура, в святкову ніч важливими будуть ваші слова та думки, вбрання і страви. Чи вірять українці в новорічні забобони і якому знаку поталанить наступного року чи не найбільше? Валерія Семічихіна поспілкувалася з астрологами і вже готова про це розповісти. Корпоратив чи родинне застілля? Про новорічне вбрання потрібно подбати заздалегідь. Катерина – стилістка. Каже, для зустрічі року білого металевого щура найкраще підійдуть світлі речі. Тваринка любить поєднання блискіток і шовку. Можна поіграти з цвітом, додати блеску, щоб були поєдки якісь, люріксові ткані. Можна навіть плаття в пол. Можна виглядіти скромно і стильно в плані наряду, але розбавляти це аксесуарами і украшеннями. А щоб довершити образ, потрібен правильний макіяж. Яскраві тони нині вже не у моді. У тренді – натуральність. Як по правилам говорять, що виділяємо щось одне, або очі, або губи, то на новогодню вечеринку, мені здається, можна відступити від цього правила і зробити акцент на обох частинах лиця.
З образом розібралися, тож на черзі святкові страви. Крокуємо до магазину. Хоч щур тварина й невибаглива, на столі повинно бути багато частувань. Пацюк ще той ласун полюбляє солоденьке, горішки та особливо сир. Тож без цих продуктів господиням не обійтися. Проте тварині не до смаку, міцні напої та м'ясна їжа. Тому їх бажано на новорічне застілля не купувати. Кухарі стверджують, головне не додавати багато продуктів у святкові страви, бо смак основного інгредієнту губиться. Та радять готувати новорічну вечерю в родинному колі. Хотелось бы продумать каждой семье, что мы любим, вот, что любят наши дети, и это готовить, что любит наш муж, там, наша семья, наши родители, и чтобы этот праздник был для них. Не сама цель была дорогих продуктов, а то, что именно в нашей семье приветствуется, что мы готовили бы с огромным удовольствием вместе. Пацюк тварина працьовита, тому ледарям наступного року не пощастить, кажуть астрологи. Через затемнення останні місяці зими будуть важкими. Проте вже навесні можна робити великі покупки та займатися важливими справами. А яким знаком поталанить у рік щура, фахівці вже знають. Це козерог. В первую очередь, потому что планета удачи сейчас знаки Козерога. И знаки Земли – это Телец и Дева. Год будет и сложный, и полный возможностей, то есть очень такой разнообразный и мощный по энергии. А ще цей рік особливий для кар'єристів, бо щур може посприяти вашому підвищенню на роботі. Попри те, що 2020-й високосний, деякі українці його не бояться. Та й взагалі в забубони та гороскопи не вірять. Чесно, я без понятия. Я в эти не верю ничего. Я люблю встречать Новый год в пижаме. Ну, то есть, чтобы мне комфортно было. Хочется в праздник что-то такое свое, может быть, что-то, о чем думал, мечтал. Ну, это просто семейный праздник. Будет вся семья в сборе, здоровая, живая, слава Богу. Все, більше нічого не треба. Та всі певні, неважливо те, у чому ти вдягнутий та що у тебе на столі у святкову ніч. Головне, з ким зустрічати Новий рік. Валерія Семічихіна, Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Під бій курантів ми всі звикли загадувати бажання, пошепки, дивлячись на небеса чи з бокалом у руках. І йти до цього весь рік. Тож, чого очікують жителі регіону від наступного 2020-го? Яким хочуть бачити Донбас і що бажають землякам? Дивіться. Джингл беллс, з Новим годом! Миру, любові, щастя і здоров'я вам і усім близьким. Всім здоров'я вам, подарків, щоб була життя хороша і денег. Поздравляю всіх з Новим годом від міста Мирноград. Всего хорошего ждем. Ладно, извините. Самое главное. Чтобы крыса принесла хороших впечатлений от этого года. Константиновка, поздравляем с Новым годом. Чтоб все-таки у нас был мир, достаток в доме, благополучие, счастье, любовь. Вот этого очень хочется. С Новым годом! Чтоб домой вернуться можно было. Я так не со Славянском, я долго тут живу. Я с Горловки вообще. Деньги – это слишком материально. Доброты – это все, что нужно. Увага! На часе! Весела розвага! На нас чекают пригоды! Веселі пісні, хороводы! Чтоб не было войны, чтобы побольше денежек зарабатывали наши детки. Ну, а нам пенсии подняли. Надеюсь, что все-таки, как говорят, год крысы принесет богатство, что все станут немножко богаче. Чтобы везде можно было рвать свой кусочек, и чтобы в доме было тепло и уютно. Де живуть, як виглядають ті, хто приходить вночі під ялинку? Звідки беруться сніжинки та бурульки? У дітлахів щодо цього свої думки, святковими мріями та сподіваннями дошкільнята поділилися із Анною Слюсаревою. Перед Новим роком діти розмірковують, хто вночі приносить подарунки під ялинку та як він виглядає. Дід Мороз і Снігурочка. З косичкою. Дід Мороз – це волшебник.
Он дед шубу из снега. У него есть белая борода. Он старенький, у него есть красная шапка и красная шуба. Так это исполняет все желания. А еще Дедушка Мороз живет на севере, и там он летает на санях, и его олени везут. Это далеко. Даже не доедешь, заснешь. І коли ж, як не взимку, фантазувати, звідки беруться сніг, бурульки та лід? Сніг з неба і з-за холода. Дедушка Мороз зробить. От сніжної тучі. Білий. А водичку вже морожує Дед Мороз. А потім превращається в шашлику. І на лідинки можна кататися на коньках, щоб не пошкоджнутися. Вона стоїть на домі. Вниз головой, вверх ногами. А чому світяться вогники на ялинці? Дошкільнята переконані. Тому що брильянти сверкають. А на коньки дають, тому що там є кнопочка. Їх вішають. Коли в розетку втикають, і огоньки починають горіти. Тому що це гірлянда. Малеча вже готує своїм батькам подарунки. От шоник красивий, тому я їм шоника подарю. Нарисую себе і маму. Кружку з медведем. Новий браслет. Не самі закажуть. Я подарю родителям кучу денег. Чим займаються в новорічну ніч самі батьки, діти розповідають. Смотрять телевізор, кушають мандаринки, зажигать фейерверки. Родители, дяд зовут детей открывать подарочки. Папа ставит елку, а мама украшает вместе с нами. Гости приходят, чтобы посмотреть на елку. Кушают праздничный обед. Факелы зажигают. Ще дітлахи вже не можуть дочекатися, коли разом із родиною прикрашатимуть ялинку. Ёлочными игрушками, еще звездой там, гирляндами. Я на ёлку повешу свою подделку. А ось ми з трирічним сином Артемом ялинку вже майже прикрасили. Хоча він ніколи не бачив Діда Мороза, проте вже чекає від нього подарунки. Ковзани та планшет, а ще багато цукерок. Анна Слюсарова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Вся команда телеканалу «Донбас» бажає вам миру, затишку, добробуту та, звісно, тільки гарних новин. Нехай все, про що мрієте, здійсниться. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося вже в новому 2020 році. Побачимось!